Художник-реставратор Анна Завеленська наносить тон у декілька шарів. В одних місцях літери майже не потребують реставрації, в інших відновлення доводиться робити з нуля. Відсутні слова відтворюють, беручи до уваги оригінальний стиль шрифту. Колір тону спеціально розробляли фахівці за зразками існуючих фрагментів. Дуже багато було втрат. И очень многие места просто отсутствуют. То есть мы полностью пишем букву, мы ее полностью восстанавливаем. Но также здесь очень много мест, где остался кракелюр, видите, старый. Вот, его надо сохранить. И закрасить его нельзя. То есть это старина, и нам не нужно сделать новодел, чтобы это был такой новенький, красивый вид. Ось так цей же фасад виглядав 3 місяці тому. Реставраторам довелося зняти кілька шарів радянської штукатурки. Перш ніж вдалося дістатися первісного вигляду напису. Робота була дійсно кропітка. За допомогою очних та хірургічних скальпелів майстри по сантиметру знімали зайві елементи. Потім історичний шар малюнку укріпляли спеціальними розчинами. Люди приходять і кажуть, ну от одна вивіска 3 квадратних метра, условно, вторая 3 квадратних метра. А що ж тут було розчищати? А якщо ми учтемо, що ми мали 6 слоїв, то ми повинні ці 6 слоїв умножити на 3 метра. І це одна вивіска 18 квадратних метрів. Обі вивіски 36 квадратних метрів. Розпис зліва вже майже завершили. Залишилось лише 2,5 букви. З правим ситуація трохи складніша. Знизу відсутні 2 слова. Окрім реставрації самих розписів, реставратори прибрали з фасаду все зайве. Так би мовити, очистили від візуального сміття сучасності. В 3 місцях ділянки залишились недоторканими. Наприклад, щоб люди могли побачити різницю між рідним шаром та радянськими наростами. Ці роботи взагалі унікальні для Одеси. Але саме ця реставрація має ще одну особливість. Це чи не єдиний фасад у місті, який власник погодився повністю очистити від усього зайвого. З нього зняли кондиціонер, карниз та майже 300 метрів різних дротів. Завершити фарбувальні роботи реставратори планують до похолодання. Їх можна проводити, якщо на вулиці не менше 5 градусів тепла. Анастасія Дементьєва, Андрій Митрофанов, Перший міський.